Понад 20 одиниць громадського транспорту, що здійснюють перевезення в межах Олександрії та сусідніх громадах, перевірили представники Центрального межрегіонального управління Укртрансбезпеки у Кіровоградській області. Перевірку проводили в рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху, аби визначити рівень дотримання перевізниками законодавства в сфері організації пасажироперевезень. Кричущих таких фактів порушень ми не виявили. В основному зауваження стосується санітарного стану, є зауваження по наявності візуальної інформації по транспортним засобам, ну і окремі наявність окремих документів, не у всіх були. Безпека взагалі забезпечується, перевізники дотримуються.